У день української писемності та мови провели традиційний диктант. Слідом за пам'яттю такий текст спеціально створив письменник Юрій Андрухович. Як писали диктант у Дніпрі, розкаже наша Ольга Величко. 199 слів за 20 хвилин. Таким був радіодиктант Національної єдності. Долучилися до нього і студенти та педагоги ракетно-космічного коледжу Дніпра. За партою – викладачка фізики пані Наталія. Каже, востаннє писала диктант ще при вступі до університету. Зізнається, правила свідомо не повторювала, аби перевірити знання. Це був 2000 рік. А у мене була помилка, я знак оклику не поставила в кінці останнього речення. Ну, і ще якась помилка була, здається, тире. І я написала на, ну, в той час була 4-бальна система оцінювання, я написала на 4. Автор та декламатор диктанту цьогоріч – письменник та перекладач Юрій Андрухович. Наступне речення пишемо з абзацу. Послухаймо. Покинутий десь на галявині псевдокитайський павільйон, застиглий танок гіпсових німф довкола рясно порослого асфоделями пагорба. Третьокурсниця коледжу Марина, як і ще майже сотня студентів, писала диктант онлайн. Дівчина каже, текст був легким, однак читали його доволі швидко. Я оцінюю свої знання десь по 5-бальній шкалі. 4. Дуже швидко надиктовували, не могла навіть швидко записувати, не те, що думати своєю головою. У коледжі всеукраїнський диктант у День української писемності та мови пишуть вже 7-й рік поспіль. Викладачі кажуть, незважаючи на карантинні обмеження, студенти охоче долучилися до флешмобу. В цьому, мабуть, і родзинка того, що не дивлячись на ситуацію, яка складається в нашій країні, люди долучаються і беруть участь в такі важливі для нашої держави акції, тому що... Як говорить Ліна Костенко, нації впирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирає мову. Поки ми будемо цінувати свої мовні традиції, цінувати свою мову, говорити, спілкуватися, не боятися, брати участь в таких акціях, вона буде жити вічно. Якщо ви зранку не встигли написати радіодиктант, перевірити свої знання ще можна. Приймають тексти до 11-10 листопада. Диктант прослухати можна на YouTube, а після написання текст слід сфотографувати. Чи зробити копію і відправити онлайн-варіант на електронну адресу, що бачите на своїх екранах. Авторський текст оприлюднять 11 листопада об 11-й. Хоч диктант і всеукраїнський, писали його по всьому світові. Ольга Величко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».